партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас, глядачі телеканалу ТВ4. Які сюрпризи для нас сьогодні приготувала природа? Прогноз погоди на неділю 11 серпня. Доброго дня, мене звати Єва. Я читаю прогноз погоди для мешканців Тернопільщини. 11 серпня по області погода буде хмарною, короткочасні дощі, в окремих районах сильні зливи. Під час гроз, пориви та шквали вітру до 22 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 12 до 17 градусів тепла. Вдень від 21 до 26 градусів вище нуля. Також буде погода і в Тернополі. Мінлива хмарність, короткочасні дощі, в окремих місцях сильні зливи. Під час грози – пориви та шквали. Вітру від 22 метрів за секунду. Температура повітря вночі – 12-17 градусів тепла. Вдень – від 21 до 20 градусів вище нуля. А наостаток вам бажання приготувала. Хай у кожній хатині, де є тварина, погода за вікном буде завжди ясна, а клімат у домі – помірним та класним. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.